Крок вперед і скажіть ті слова, які кожна матір мріє почути. Пробач. Ти справді хочеш заміж за цього хлопця? Так. Чому? Мамо, він готовий вмерти заради мене. Лукасе, Гомесе, він готовий вмерти заради мене. Я теж готовий вмерти заради тебе. Матусю, я мушу в тебе дещо спитати. Що? Давай, просто скажи. Ти можеш нас благословити? Звісно. Нехай у вас буде багато дітей. І нехай вони принесуть вам стільки ж горя, скільки принесли нам його ви. Дякую, мамо. Абсолютно щира правда. Увага! Я везу свою дружину до Парижа! Гомес! Le canal aux océans du Paris! Спеціальний пакет. Один день, сім ночей. Може, це може? Це ця французька мова! Я батька худоба! Ага! Веселе товариство! Так от, мій Ахремоніум! Він зник. Я його всюди шукала, його ніде немає. А ну розкажи, що трапилося ти, маленька воша. Ви всі тут такі розумні. Може, самі здогадаєтесь? Ну добре, давай спробуємо. Ти злякався, що втратиш сестру і... І вкрав мій Ахремоніум! А ось Афу, місце. Бо хотів, щоб Середа та Лукас розлюбили одне одного. Але я це не випила, бо... Бо я дав це своїй мати. А я випила і вийшла із себе. Але навпаки, стала собою. І це примусило мене полюбити свою родину по-новому. А я зачерпнула з глибокого колодязя жіночі співчуття. Та викупала вашого батька у своєму прощі. Ласкаво просимо до нашої родини. Ми не втрачаємо доньку. Ми набуваємо трьох бейників. Хлопець, завдяки своїм егоїстичним мотивам ти перетворив просту вечерю у ніч пекла. Ти можеш пишатися собою, синку. Йорше, ти просто перевернув світ. Ти справжній художник. Ти кращий брат у світі. Ти і далі будеш мене мучити? Звісно. Допоки у тебе не з'явиться дівчина.